На даний момент тільки в продажі є респіратори виробника Великобританії захист ступеню F3, F2 або звичайна маска FF2. Такого вона характеру, вартість якої складає 100 гривень, тому що це виробник Великобританії. Трьохшарова, стерильна, захищає від вірусів, від бактерій, тобто від пилу. Це є фартух, це є високі бахіли. Окуляри, які підлягають стерилізації в автоклавах, рукавиці двох хірургічні підвищеного ступеню захисту подвійного і комбінезон.